робимо. Ну це називається, жінки, закрите вуха, бити в сраку. От ми зараз це і робимо. Б'ємо владу, зробіть це самі, поки це не зробили ми. Сподіваємося, далі вступайте дискусії. Московська посіпака, здає, нема смисла. Всім дякую, поздоровольці витримав, добровольчий рух. Всім побратимам і посестрам, які прийшли. Давайте так, сьогодні ми не чіпаємо, не ліземо на міліцію і ще раз даємо термін міській владі все ж таки виконати закон, який прийнятий більшістю голосів в парламенті. Добре, останній раз. Якщо, дивіться, є пропозиція встановити точну дату. Я думаю, логічно нам буде на Покрову сюди зібратися. На Покрову в Києві буде багато людей, буде багато націоналістів. І тоді вже навряд чи нас хто зупинить. Це буде абсолютно природно. Давайте так, ми даємо їм більше, ніж того вони взяли. Ще не прийміть. Тоталитарним режиму фашистському. Это мы решаем, киевляне, а не вы приедете. Мы киевляне. Я киевлянин. Что ты мне говоришь над законами за стройками? За что ему мы только лыжи? Твое лицо знает на все за стройками. Да, я не бачу. А за строй на Лівому березі з висотки біля самого Дніпра. Ви боріться на ту. Простите, поздно приїжджаю. Поздно приїжджаю, я борюсь. Я бачу, я бачу. Ми туди ходимо, ми бачили. Ви хочете провокації у Сніпрі? Наоборот, я не хочу. Не надо нам провокацію. Я хочу, щоб ви 66-ю статтю Конституції зняли. Я знаю. Це защита історії. Кожен ніхто не може займатися всім. Кожен має займатися чимось одним. В данном моменте вот эти все ребята занимаются тем, что они не хотят, чтобы наши дети. Кто они? Они это кто? Вот эти все ребята не хотят. Эти кто? Ваши дети кто? Это для ваших детей история. Это пан украинского народа. Это не история. Да, я согласен с вами. Да. Вин расстрелял мой.